Вітаю, друзі! Ви на фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова, і мій співрозмовник сьогодні – полковник запасу Генерального штабу Збройних сил України, військовий експерт Олег Жданов. Олеже Володимировичу, я рада вітати вас в нашому ефірі. Вітаю! Якщо ви не проти, я б хотіла нашу розмову розпочати із заяви президента Володимира Зеленського. Він сказав про те, що ситуація на фронті стагнує через затримки з постачанням військової техніки. Він каже, що стосується війни на землі, так, тут це стагнація і це є факт. Те, що стосується, проте при цьому він каже, що Україна має значні успіхи на морі. З вашої точки зору, чи дійсно наразі от ситуація є патовою на фронті? І чи можна говорити про те, що президент Володимир Зеленський визнав те, що ситуація зайшла у глухий кут, про що раніше говорив головком Валерій Залужний? І якщо ситуація патова, то які це матиме наслідки далі? Від чого все залежатиме? Ну, для нас це дуже негативні наслідки. Чому? Тому що якщо дійсно ситуація патова, ми дві армії вперлися одна в одну, і на сьогоднішній день ні у кого немає явного такого превосходства одна перед іншою. Скажу даже більше, на сьогоднішній день я би вже даже не став говорити, що Росія там тотально володіє ініціативою. Так, є ще ініціатива на деяких напрямках, де вони намагаються атакувати. От я, до речі, навіть не беру до уваги там заяву видання Forbes, да, де вони там спотворили паніку із того, що ми знаємо вже на протязі року. От вони чомусь це так приподнесли. А тим не менше, для нас сьогодні так, непостачання чи затримка в постачанні техніки озброєнь і боєприпасів дійсно може призвести до того, що нам доведеться уходити в глуху оборону. І, до речі, як сказав президент Зеленський, що це може змінити геополітичну ситуацію на європейському континенті. Що мається на увазі? Скоріш за все, те, що якщо Європа не буде спроможна підмінити собою хоча б відсотків на 70-80 собою Сполучені Штати, я маю на увазі по обсягам техніки озброєння, то тоді, скоріш за все, будуть шукатися питання компромісів з Російською Федерацією. Тому що ну, воювати, як казав пан Кулеба лопатами, це не той спосіб чи не те озброєння, яке можна протипоставити танками артилерії і авіації. Голова МЗС Великобританії при цьому Кемерон казав про те, що нам потрібно припинити розмову про патову ситуацію і про те, що час не на боці України. Він сказав, що наша економіка більша за російську 25 разів, і ми більш ніж здатні продемонструвати, що час на нашій стороні, а не на боці Путіна. Так ось ці слова його, чи вселяють вони надію про те, що, знову ж таки, ви говорите так, про те, що Європа має замінити, і ми на це сподіваємося, тому що бачимо, що затримки є зі сторони Сполучених Штатів Америки. Ну, це от те, що я і сказав. Це найліпший варіант розвитку подій на сьогоднішній день. Якщо дійсно Європа, ну, до речі, парадокс, да, 25% мирового ВВП не може справитися з Російською Федерацією, яка там тільки 20-те місце, ну, в двадцятку входить тільки світових лідерів по обсягу внутрішнього валового продукту. От. Так що тут дійсно така дуже ситуація незрозуміла. І якщо дійсно європейські лідери опанують цю думку і почнуть нам видавати необхідну кількість техніки озброєння, так, тоді ситуація на лінії фронту може змінитися, і причому навіть кардинально, скажу так, на сьогоднішній день. Але ми повинні це побачити на сьогодні. І єдине, що поки що із позитивного можна відмітити, те, що передача нам авіації, вона вже якби затверджена, і вона безповоротна. Тобто от там виділення по допомоги на фінансової допомоги на 24-й рік, воно не залежить, чи не виділення, воно не вплине на передачу нам літаків F-16. Так що нам залишилося дочекатися. Я думаю, що, як і обіцяно було, в березні місяці ми отримаємо ці літаки, і от тут, ну, тоді можна буде
говорити про більш якісь оптимістичні прогнози, що ці літаки можуть вплинути на хід бойових дій чи на розстановку сил на полі бою. Олеж Володимирович, генерал Гнаєв сказав про те, що літаки прибудуть вже із ракетами дальністю 300-500 кілометрів. Так от що це означає? Мова про які тоді ракети йде? Про ті, що ми вже протягом тривалого часу говоримо? Так, абсолютно вірно. До речі, ми з вами говорили теж в наших ефірах, що я вам казав, що в мене є таке відчуття, що ракети типу «Атакамс» в осколково-фугасному виконанні з дальністю 300 кілометрів до 300 кілометрів, вони будуть передані разом з літаками. Ну, це, розумієте, це компоненти системи вогневого ураження. Без цього неможливо. Ну, ми вже в напівобрізаної системі вогневого ураження спробували повоювати, коли відсутність артилерії, відсутність ракетних військ, точніше відсутність авіації і ракетних військ, на одній артилерії далеко не уїдеш. От. Тому, якщо будуть давати літаки, то вже який сенс затримувати передачу ракет. Так що я сподіваюся, бачите, ну вже раз генерал Наєв говорить, мабуть, він ближче до генерального штабу, мабуть, він знає, щось знає в плані постачання техніки озброєння. Але це цілком логічно і це і буде дуже доцільно для ситуації на фронті. І, до речі, в підтвердження цієї думки можна ще нагадати слова Вікторії Нуланд, яка сказала, що у березні місяці у Путіна будуть дуже неприємні сюрпризи на лінії фронту. І було б дуже добре, якби ця передача відбулася в першій половині березня, щоб якраз на початок голосування ми змогли ці сюрпризи неприємні для Путіна відтворити в житті. От і, зокрема, видання «Форбс», про яке ви згадали, писало про те, що про ситуацію на Куп'янському напрямку, про те, що росіяни там накопичили 500 танків, так, 600 машин БМП і 40 тисяч військових там зосереджено. І видання пише про те, що росіяни готуються до весняного наступу якраз до президентських виборів у Російській Федерації. Генерал Сирський говорив про те, що ситуація на Куп'янському напрямку є складною. Так от з вашої точки зору, на що все-таки ось ця сила, так, яку сконцентрувала Російська Федерація на Куп'янському напрямку, на що вони здатні? І тоді, якщо ми отримуємо літаки, як ви кажете, у першій половині березня, тоді там взагалі все може зовсім інакше піти для росіян? Ну, все буде залежати, де ми застосуємо літаки. Давайте почнемо спочатку. Давай. Звідки взялися війська? Справа в тому, що ситуація на Куп'янському напрямку, вона от така складна, і будемо казати, ну вона не критична, вона дуже складна. Вона вже півроку. Фактично з початку осені 23-го року вони намагаються штурмувати наші позиції з метою захоплення Куп'янську. І я нагадаю, яка мета. Основна мета – вийти на річку Оскол. Видавити наші війська за ріку Оскол для того, щоб по річці зробити рубіж оборони. Тепер звідки війська? Згадуємо ситуацію на кінець літа. На рубежі Кремінна-Сватова, тобто Луганській області, було накопичено 100-110 тисяч російських військ. Причому там ми казали, що там більш кадрові війська, там мало дуже мобілізованих. І там і це угруповання оцінювалося в 900 танків, в 1000, по-моєму, там 300 чи навіть більше бойових броньованих машин, артилерія і так далі, так і інше. Так от це для нас це Куп'янсько-Ліманський напрям. І якщо ми беремо окремо Куп'янський напрям, то от то, що Форбс назвав 40 тисяч, 500 танків, 600 ББМ, так це і є те саме угруповання, яке там вже півроку воює. Єдине, що на Куп'янському напрямку ситуація по танках, вона там більше, ніж на Ліманському. Чому? Тому що на Куп'янському напрямку російське командування застосовує першу танкову, гвардійську танкову армію. Це, до речі, я навіть підкреслював, що це єдине в світі таке об'єднання. Більше жодна армія світу після Другої світової не має танкових армій в своєму бойовому складі. Росія має одну цю армію. І вони її використовують. Так що
Це не вчора з'явилося. Ми не прогавили з'явлення. Це з літа 23-го року таке угруповання військ. І от ця танкова армія силами двох танкових дивізій, одної мотострілкової дивізії, плюс там окремі є бригади, вони намагаються штурмувати Куп'янськ. Вони хочуть зрізати. Там на карту, якщо подивитися, то річка Оскіл і лінія фронту іде вздовж рубежа Сватова-Кремінна. І оцей от трикутник вони хочуть зрізати для того, щоб Оскол став штучною перешкодою в плані захисту територій, які російська армія захопила, у нас захопила на сьогоднішній день. Але для того, щоб, як там пишуть, що загроза Харкову, що вони там зараз підуть на Харківську область, вона мінімальна, тому що російській армії доведеться форсувати річку Оскіл. Для цього, я думаю, що навряд чи в них є сили і засоби. Так що от дуже гарно, що ви спитали, отака от ситуація. Війська не взялися з невідкіля, вони там були і вони там півроку вже воюють. То, що Форбс їх тільки побачив, ну це проблема Форбс. Форбс ще відзначає, що з нашої сторони воює 20 тисяч, тобто так приводить, нас 20 тисяч, а їх там 40 тисяч, якщо ви кажете, що ситуація вже триває так, з літа. Ну, якщо Форбс знає кількість наших військ, для нас це таємниця, скільки і яких військ там воює, ну, якщо Форбс так оцінює, то нехай залишається та в цифрах 20 тисяч. Добре, Олеже Володимировичу, попрошу вас, будь ласка, прокоментувати, як ви бачите ситуацію в Авдіївці, тому що, от, зокрема, журналіст український Цеплієнко писав про те, що ситуація в Авдіївці стає критичною. Він каже, що росіяни обійшли українські бойові порядки та закріпилися у районі забудови. Також Юрій Бутусов, журналіст, говорить про те, що Авдіївка потребує негайно свіжих резервів та ротації підрозділів героїчної 110-ї бригади. А ще він каже, що дуже шкодить брехня у доповідях на генеральському рівні, бажання самоспокоювати і себе, і не дратувати вище керівництво поганими новинами. Так що це означає, що в Авдіївці вже тоді тривають міські бої, так? Чи в Авдіївці така ж ситуація схожа на те, що відбувалося у Бахмуті? І з вашої точки зору, коли він каже про те, що ми самозаспокоюємося, чи ви погоджуєтеся із Бутусовим чи ні? Частково так, частково погоджуюся. Ну, тут, розумієте, для того, щоб прийняти остаточне рішення, я би віддав це на відкуп головнокомандувача і генерального штабу. Вони розуміють ситуацію в цілому, доцільність подальшого утримання Авдіївки. Є така доцільність чи немає доцільність? Дехто виправдовує, що треба тримати, тому що у нас там співвідношення втрат 1 до 10. І для нас, в принципі, це вигідна ситуація. Плюс це по особовому складу. І плюс ще по техніці. Але я спостерігаю, що російські війська теж вчаться, на жаль. І вони досвід Бахмуту вони вивчили, і вони не пішли на наші укріпрайони. Вони обходять промку, як тільки можуть, через приватний сектор, через дійсно вони дійшли там до околиць Авдіївки, і вже починаються перші вуличні бої. І вони намагаються всі ті укріпрайони, які там побудовані, вони намагаються обійти. На сьогоднішній день в Авдіївці, наскільки я розумію, артилерія фактично не працює. Дуже мало, тому що боєприпасів немає. Це перше. І друге, те, що ми не можемо завести артилерію в саму Авдіївку. Вона працює на максимальних дальностях. Основну роль вогневої підтримки сьогодні виконують танки. Навіть деякі телеграм-канали писали, що в Авдіївці був помічений танк «Абрамс», начебто він там одній з наших бригад належить. Я не здивуюсь, що і туди вони могли війти в якості вогневої підтримки. Тому скажу так, що ситуація, на мій погляд, ситуація дуже важка на сьогоднішній день. Сказати там, що треба виходити з Авдіївки або треба її тримати за будь-яку ціну, на сьогоднішній день, на жаль, я не можу, тому що не володію повним обсягом інформації стосовно ситуації і з резервами,
і взагалі на Авдіївському оперативному напрямку. Так що давайте почекаємо, як прийме рішення Генеральний штаб, якщо у нього є можливість самостійно приймати рішення, чи поле для маневру, скажімо так, вірніше буде сказати. Тому що, ну, насправді ситуація з Авдіївкою, вона, я би сказав так, вона критична на сьогоднішній день. Вона навіть не складна, вона вже критична. Тому я так розумію, що рішення десь повинно вже бути, вирісовуватися. Або ми будемо її тримати, або ми будемо відходити. Я уточнюю, ви сказали, якщо у Генерального штабу є самостійна можливість вирішувати, так, а що ви маєте на увазі? Ну, тому що у нас іноді політичні рішення йдуть в розріз з воєнними рішеннями. І от саме це я мав на увазі, щоб не було так, що буде політичне рішення, буде тримати Авдіївку в будь-яку ціну. Це буде дуже дорого коштувати, і таким чином можемо залишитися без резерву. А наявність резерву в сьогоднішній війні – це фактично запорука успіху. Той, хто збереже більше резервів, той буде мати перевагу на полі бою. Ось про що я, щоб воєнні не стали заручниками політики. Олеже Володимировичу, давайте поговоримо щодо взагалі ситуації навколо звільнення Головко Валерія Зорина, і також, зокрема, видання «Українська правда» писало сьогодні про те, що мова йде про звільнення і начальника Генерального штабу Шептали. І Володимир Зеленський, от ми розпочинали нашу розмову так з його інтерв'ю італійському виданню, він у цьому інтерв'ю вперше підтвердив намір звільнити Головко Валерія Залужного. Він сказав, що потрібно перезавантаження, потрібен новий початок, і він роздумує над цією заміною, це правда. Паралельно бачимо ми новину про те, що у США Саліван заявив, що Сполучені Штати Америки не будуть втручатися у це питання. З вашої точки зору, чи означає це, що відставка неминуча і питання це вже вирішено? Чи ще поки що так зарано говорити? Думаю, що так. З боку президента, ну так, наскільки ми знаємо з вами його характер, з зовнішнього, да, по його вигляду, то я думаю, що це питання вирішене, і президент просто шукає спосіб, як це зробити. На жаль, він не хоче брати відповідальність особисто на себе. Він має повне право, і він його призначав, він має повне право його звільнити. І це його прерогатива, призначення. От. Але ж я дивлюся, що основний упор робиться на те, щоб Головком написав рапорт на відставку. Чого він зрозумілих причин не хоче робити. Тому що, як він сказав, що йому не соромно за ті поступки, які він робив на цій посаді. А президент не наважується прийняти самостійне рішення і хоче його розділити в якомусь колективі, щоб зробити це рішення колегіальним. Це дуже, дуже слабка позиція і дуже невірна. Вона вносить деструктив в систему управління держави, в першу чергу. Якщо ти лідер, якщо ти президент, то ти маєш повне право на прийняття радикальних рішень і непопулярних рішень. От. Що тут більше переважає, ну, трудно сказати, що чому президент не... Но судячи з його заяв, я роблю висновок, що це питання вирішене, і просто він шукає нагоду, як це зробити. А чи є до Головкома Залужного, як до військового, так питання до нього є, з військової точки зору саме? Я думаю, що немає. В той ситуації, в якій опинився Залужний і взагалі наші Збройні Сили, то до Залужного питань немає в цьому сенсі. І навіть ті поступки територією, які були в перші тижні війни, то я думаю, що це було найліпше рішення для того, щоб врятувати Збройні Сили в тому стані, в якому вони були. Якби ми залишили бригади на кордонах і починали там втягуватися в бій, то сьогодні б всередині країни захищатися не було б кому. Він вірно зробив, він зменшив лінію фронту, стягнувши війська вглиб країни, давши противнику витягнутися в величезні колони без логістики, і потім ми почали розгром цих військ на нашій території. До речі, сьогодні випливає вже цифра, що
російська команда, навіть російський генеральний штаб був категорично проти таких маршів вглиб України, і вони втратили до 70% по різним оцінкам кадрового особового складу російських військ, які вторгалися в Україну в лютому 2022 року. Але у них був політичний наказ, Київ за 3 дні, парад був вже запланований, там і все решта, і тому вони перли як змогли. От це приклад того, як Залужний разом з генералом Шаптала приймав рішення. Ну а стосовно там проведення операції, особливо Харківської операції, ну я скажу, що це нехай це вже історія розсудить. Тому що було доцільніше, йти на Мелітополь-Бердянськ і перерізати російське угруповання, а тоді така можливість була, чи звільнити частину Слобожанщини Харківської області. От. Які дивіденди ми би отримали, це вже нехай історики розбирають і роблять висновки, що було вірніше. Олеже Володимировичу, як ви вважаєте, чи буде запропонована тоді головкому так якась посада рівнозначна, так? Чи не буде? Тому що раніше говорили знову ж таки про секретаря РНБО, писали ЗМІ про те, що Залужний відмовився від цієї посади. Ну там різні чутки ходили, да, різні писали видання посади. Я думаю, що от тепер в сьогоднішній ситуації навряд чи. В сьогоднішній ситуації буде президент шукає спосіб зняття його відсторонення від цієї посади. Причому бачите, як він говорить, командна заміна. Тобто вся команда повинна піти разом з головнокомандувачем. Так що я думаю, в такому випадку вже другого шансу не буде. От вони запропонували, а тут вже навряд чи будуть якісь пропозиції. Серед ймовірних так кандидатів на тих, хто може зайняти так посаду головком, обговорюється активно так генерал Буданов. При всій повазі так до генерала, але скажіть, будь ласка, чи рівноцінною так, чи рівнозначною Кирило Буданов буде фігурою так в плані заміни? І чи це дійсно буде це перезавантаження та новий початок, про який говорить президент? Ну ні, при всій повазі у Буданов розвідник. Це зовсім інша методика дій, розумієте? От десь там щось кудись сходити, щось роздобути, там інформацію якусь, скоїти якусь диверсію, провести якусь операцію в тилу ворога чи там на лінії фронту. Це так, це генерал Буданов. Це його розвідники, його, будемо так казати, його частина відповідальності. А тут масштабні бойові дії, планування, організація і введення. Ну, я думаю, що специфіка роботи, вона дуже-дуже відрізняється. І бачите, тут посада дуже відповідальна, тому що ця посада перед головкома передбачає прийняття рішень, постійне прийняття рішень в режимі онлайн з метою реагування на ситуацію, яка виникає на фронті. А вона динамічна, вона змінюється час від часу. Олеже Володимировичу, ще одне питання, так, і будемо переходити до обговорення наступної теми. Скажіть, будь ласка, так, все ж таки, які тоді це матиме наслідки, якщо так це відбудеться саме для політичних, для президента та його команди, і як ви вважаєте, як військові сприймуть цю новину? Ну, ви знаєте, з точки зору, я думаю, що авторитет дуже великий, і це, як би там не хотіли, негативно скажеться на прийнятті не тільки військовими, але й суспільством. Армію не можна від'єднати від суспільства, тому що це є її частина. Це вчорашні цивільні особи, які займалися там зовсім іншими справами, сьогодні вони відмобілізовані і воюють у війську. Так що я думаю, що реакція буде негативна. Вони намагаються, зараз, можна сказати, дали можливість суспільству трохи висловитися і випустити пар. А от вже друга хвиля може бути хвиля невдоволення суспільством таким рішенням, може бути набагато слабкіша, ніж перша.
Так що, ну тим не менш, це викличе деструктив. Тим більше зміна команди, велика зміна команди. І при цьому на сьогоднішній день навіть не можна оцінити, який вплив буде негативний, більше негативу, більше позитиву. Тому чому? Тому що ми не знаємо, кого будуть призначати, де ця команда, яка повинна прийти на заміну існуючій команді. Бо тут ми фактично знаходимося, ну, поки що ми маємо кота в мішку. Я би так сказав. От з цією ситуацією стосовно того, що склалося на фронті. Добре, будемо слідкувати за тим, як будуть тут розвиватися події. Звичайно, принагідно будемо аналізувати. Цікава ваша точка зору. Генерал-майор Марченко Дмитро попередив про ймовірність нового нападу російських військ на столицю та закликав готуватися до оборони. От, з вашої точки зору, чому військові побоюються повторного наступу так Російської Федерації на Київ та на південь України, і наскільки це взагалі от реальні плани? Ну там про північ він казав, що північ, так, да, північ. Ну ви знаєте, тут дійсно дуже важко оцінити, чому. Тому що ми спостерігаємо, і якщо брати сьогоднішні факти, то не на території Білорусі, не на території областей російських, Російської Федерації, які мають кордон з Україною, там, де ми його контролюємо, а це Курська, Брянська, Білгородська область, на сьогоднішній день ми не спостерігаємо формування ударних угруповань. Взагалі накопичення резервів Росія не проводить. Єдине, що відбулося, це місяць тому, після Нового року, на оці 20, там, ми оцінювали, 18-20 тисяч війська прикриття державного кордону, які розтягнуті більше, ніж на 500 кілометрів вздовж трьох областей, до них додалося декілька частин. І зараз ми оцінюємо там 20-22 тисячі чисельність військ. Але це три області. Єдине, що там у нас на сьогоднішній день відбувається саме важке для нас, це отакі, така розвідка боєм, коли диверсійно-розвідувальна група противника намагається прорватися на нашу територію. Вони це роблять, і от останній прорив позавчора нам прийшлося застосовувати навіть міномети. Вони застосували артилерію для підтримки цієї ДРГ. Ну ДРГ 10 чоловік. Розумієте, це не навіть не батальйон пішов на прорив нашого кордону. Це збройна провокація, завдання якої, головна мета якої, сковувати, імітувати напруженість на кордоні і сковувати наші війська, щоб не дати нашому керівництву перекидувати війська з північного кордону на будь-який інший оперативний напрямок, щоб ми не змогли на лінію фронту перекинути звідти війська. От. Так що імовірність така існує, що російські війська, вони ж атакують постійно, вони ж захоплюють, і Путіна, плани Путіна повертаються на потрохи, я так бачу, що вони мають тенденцію повертатися на первоначальні оголошені плани, коли він вночі з 23 на 24, він, пам'ятаєте, да, там, він всю Україну хотів захопити, і Київ-парад, і денацифікація, і демілітаризація, і нейтральний статус, і обмеження кількість війн. Сьогодні потрохи вони починають повертатися, да, в цих первинних планів, в тому сенсі, що спочатку говорили Донецька, Луганська область в кордонах, в адміністративних кордонах, потім вони включають в Конституцію Запорізьку і Херсонську область, причому в повному ж складі включається. Це що, вже підготовлений заздалегідь казус беллі для продовження війни? От. Зараз вже говорять про буферну зону вздовж цих кордонів, а якщо ми згадаємо, первинно вони там висловлювалися, по-моєму, якщо не помиляюсь, там 150 кілометрів вони хотіли в цю буферну зону. Потім я не здивуюся, що будуть і Молдову згадають вони, і взагалі всю Україну вони згадають як територію Радянського Союзу, чи як там, Російської імперії, чи куди вони нас там намагаються постійно приписати, щоб продовжити оцю експансію, військову експансію на нашу
на нашу територію. Так що те, що говорить генерал, чим він під яким фактажом він підсилює чи підґрунтя підводить під свою теорію, сказати на сьогоднішній день дуже важко. Самий гірший варіант, який може бути, це те, що якщо дійсно припиниться допомога і ми будемо на голодному пайку, то да, ми повинні будемо стати в глуху оборону, але найближчою перспективою, там півроку, рік, я думаю, вряд чи російська армія зможе проводити наступальну операцію, ну хоча б оперативного масштабу, на глибину там 150-200 кілометрів. Олеже Володимировичу, традиційно три бліц-запитання на завершення нашої розмови підготувала для вас. Скажіть, будь ласка, чи можна нестачу боєприпасів компенсувати безпілотниками? Ні, як би ми не хотіли, а цього зробити неможливо. Для порівняння, FPV-дрон, саме такий більш-менш потужний, бере до 3 кілограмів вибухівки. В артилерійському боєприпасі 155 мм і аж 20 кілограмів. І дальність застосування артилерії, і дальність застосування... Ні, ніколи дрон не замінить артилерію. Він може допомогти. Чи передасть Канада Україні авіаракети CR-V7, які підлягають утилізації? Так, я думаю, що цілком ймовірно такий варіант передачі. Замах на командира екіпажу Ту-95 Росії в Енгельсі Олега Стегачова – це попередження? Скоріш за все, да. Хоча я би хотів, щоб це було початок великого шляху. Тому що, ну, до речі, пілоти, я нагадаю, вони відносяться до категорії військових злочинців одразу. Це у нас такі обставини, що ми поміняли їх на наших хлопців, там ціна обміну була дуже, дуже вигідна для нас. А взагалі-то їх не міняють, і взагалі-то їх потрібно було одразу, всіх, яких ми захопили в полон, я маю на увазі, протягом цього вторгнення, передавати сразу Міжнародний уголовний суд. Тому що це військовий злочин. Вони знають, куди вони, що вони бомблять. Олеже Володимировичу, щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді. Дякую за те, що ви знайшли та приділили час нашим глядачам. І дякую за те, що ви знаходите можливість та ділитесь своїми знаннями. Друзі, я також дякую за увагу і вам. Я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі та запитання, і ми обов'язково будемо ставити нашим шановним спікерам. Друзі, обов'язково підпишіться на YouTube-канал Олега Жданова, там щоденна цікава аналітика. Ще раз всім дякую за увагу, всього найкращого і до наступних зустрічей.